Гуртожиток на вулиці Загорській, 26, в Ужгороді вже декілька років збирає під своїми стінами безхатченків. Сюди вони приходять, аби здати знайдені в місті пляшки та макулатуру. Клієнтів пункту прийому дуже багато, тож прибудинкова територія щоранку перетворюється на своєрідний смітник, з яким безрезультатно намагаються боротись мешканці. Я неодноразово попереджала орендаря магазину, де приймається скло тара і вторинна сировинна бумага, про те, щоб вони не розкладували перед гуртожитком. Та як бомжі приходять, здають бутилки, які знайдені на мусорі, бумагу теж, де приходять із собаками, де блохи, різні хвороби. У гуртожитку мешкає близько 120 сімей, у багатьох діти. Виховувати їх в таких умовах неможливо. Батьки не мають змоги навіть вийти на прогулянку біля свого дому, адже навколо антисанітарія. Одразу дорога, машини, пилюки, ніякого подвір'я. Дитина як вибігає з під'їзду, так може попасти під машину, нічого немає. Ми ходили в інші двори, вже й нам туди заборонили ходити, бо виганяють нас, чого ви сидите в чужих дворах. Дуже важко з маленькими дітьми тут жити, в такому мусорі, в такому, вибачте за слово, що неможливо. І мусор, і запах. Та є ще одна проблема у мешканців гуртожитку. Сусідні заклади, які працюють цілодобово, щоночі збирають любителів алкоголю, які в свою чергу порушують громадський порядок безпосередньо під вікнами людей. Навіть неодноразові виклики поліції не дають позитивних результатів. Магазини, які працюють круглосуточно, перед магазинами зробили столики, стільці і цілу ніч під магазинами, під нашими вікнами. Шум, крик, п'ятика, драки, спати неможливо, вікна відкрити неможливо, дитина вже просипається вночі від тих шумів. Поліцію визивали, поліція приїде, зроблять їм зауваження, уїде, а ми з своєю проблемою лишаємося далі. Правозахисники вважають, вирішити проблему ужгородців можна тільки написавши звернення до відповідних підрозділів Ужгородської міської ради. Я як юрист бачу, що все ж таки звернутися в Ужгородську міську раду і в декілька управлінь, в муніципальну поліцію. Адже я як юрист кваліфікую ці речі, що тут проходить там макулатура, повністю захаращена прибудинкова територія кожен день і пляшки. Це як засмічення, це порушення правил благоустрою міста Ужгорода. Це стаття Кодексу адміністративного правопорушення, яка так і називається – порушення правил благоустрою. І другий спосіб – це звернутися в управління економіки Ужгородської міської ради і до міського голови, щоб він створив відповідно комплексну комісію для перевірки дозволів, чи є відповідні дозволи на цілодобову діяльність у цих закладів. От, і якщо навіть такі є, то відповідно, щоб переглянули їх і якимось чином довели, щоб мешканці цього будинка і кварталу могли спокійно спати, а не бачили людей, які споживають алкоголь нічний час. Тільки в такий законний спосіб мешканці гуртожитку матимуть можливість жити спокійним життям. А воно залежить як від бажання самих людей, так і відповідної реакції з боку міської влади.